У мене були стани, коли я сиділа і не розуміла, а взагалі, на що я є. Я нікому не потрібна. Я не знаю, типу, я щось ніби відчую. І це таке ще противне відчуття, коли ти знаєш, що ти щось маєш. Ти щось маєш, чим ти можеш поділитися. Але таке враження, ніби цього ніхто не чує, або ти не знаєш, як це дати, або щось тобі заважає. Ну це жахливо. Це реально жахливо. Що мені допомагає, це я Яся Саєнко, мені 26 років, і я музикантка, співачка. Я створюю музику і працюю з людьми, співаю, беру участь в різних творчих проєктах. Просто слово «місія», воно таке вже серйозне, воно так вже налаштовує на щось таке «місія». Я це бачу як моє поки завдання на даному етапі, як я собі його вимальовую або пояснюю, скажімо так. Це я щось якби вивчаю, набуваю якогось нового досвіду за кордоном. Якщо я маю можливість, я пробую йти на якісь майстер-класи, воркшопи. От мене попереду чекає 2-тижневий інтенсив, там теж по голосу, співу, всяких театральних, акторських практиках. І я це бачу так, що я ніби вбираю, але я це вбираю собі не для того, щоб в собі це затримати, а для того, щоб повернутися в Україну і ділитися цим. Я використовую те, що я нове для себе відкриваю. Я це використовую у своїй діяльності, навіть на уроках, чи в майстер-класах, чи коли я асистую, чи коли я веду. І в творчості, звісно, так само. Тобто я все ще вчуся творити. Я не можу сказати, що я от вже така знаю як. Я не знаю як. Чесно, не знаю. Я постійно цьому вчуся, я спотикаюся, я ступорюся, я фруструю, я часто можу знецінювати себе. Але всі навіть мої якісь там творчі проекти, чи навіть якась музика, яку я створюю, я це сприймаю як сходинки до чогось. Я не відчуваю, що це от я вже створила, наберіть. Ні, я відчуваю, що воно ще все ще попереду. І те, що я роблю зараз, це щабель, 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 крок, крок. І зараз я просто, якщо я можу щось взяти і можу це через себе пропустити і поділитися, то оце моя місія, якщо так можна вважати. На майбутнє, я не хочу заглядати дуже задалеко в майбутнє, але що я відчуваю, що я могла би, і що я могла би, що я би хотіла, це презентувати українське мистецтво в світі. Тобто їздити і, я сподіваюся, що так і буде, і вже там навіть так по секрету є певні плани вже на наступний рік, там в них фестивали і великих, де я це бачу, як ви хотіли українського мистецтва, прошу. От воно таке. І я вважаю, що оце вже місія, до якої я готуюся. Вона ще попереду, але так, вона мене чекає. Ще в мене зараз є інший проєкт в Європі. Це співпраця з електронним музикантом, композитором Олегом Шпадейком. І ми працюємо над таким матеріалом, як піснеспіви Гільдегарди Бінгенської. Це така монахиня з 12 століття, бенедиктинка, і вона писала різні тексти. Вона була поетеса, письменниця, перша композиторка взагалі в історії музики, чию біографію ми знаємо
бо всі до того були просто ноунейми. Музика в той час була якби моментом таким реального контакту з чимось божественним і таким трансцендентальним. Переважно це такі ангельські, високі, піднесені голоси, такий небесний райський спів. Якби, власне, ідея його в тому полягає, що сьогодні ця музика точно звучить не так, а вона звучить українським автентичним народним голосом. Оцей контакт людини з божественним, сьогодні він, якби, його можна відчути або передати саме через український традиційний спів. В цьому полягає ідея. І вона якби віддзеркалює те, що відбувається з нами зараз, в тій точці, в якій ми перебуваємо. Це те, що ми проживаємо, зрештою, власне, війна. Якби це наш воєнний такий досвід. Так. І для мене особисто це така молитва у вогні. І, власне, одна з пісень, яку я виконую, це називається «О Ignis Spiritus», якби палаючий дух, якби звертання до духу, який палає. І для мене, типу, палаючий дух, він зараз саме тут, в Україні. І може звучати тільки так. Варіантів безліч. Тобто, наприклад, якщо ви у Львові, то, звісно, я буду радити йти до Уляни Горбачевської. В Києві є ціла тусовка, цілий осередок етнографів, фольклористів, які це вивчають, які цим займаються. Ті самі колектив, звісно, всі знають Божичі, чи Щука Риба, чи, ну, їх багато є прекрасних співаків, музикантів. Я думаю, що Божичі, Сусана Карпенко, я знаю, що вона, здається, також, я не буду просто, якби, не контактувала особисто, але я знаю, що вони теж, напевно, викладають і проводять майстер-класи, і супер. Я собі тоді нагадую гори, але не згорай, це перше. Як часто? Це залежить від моєї зайнятості. Тобто в мене бувають періоди, коли в мене дуже багато всього. І я там приїжджаю, виїжджаю, туди-сюди, і це мене тримає в тонусі. Це може втомлювати, але я знаходжу час відпочити. І якщо я маю роботу, зайнятість, я контактую з людьми, я щось продукую, щось роблю, це мене тримає мені ментальний мій стан. Бувають періоди, коли нема нічого, або дуже мало. І це найстрашніше. Для мене найстрашніше – це сидіти без діла. Ну, я так стараюсь такого не робити, я завжди собі знаходжу якесь діло. Завжди є заняття, які є сенс робити, що би не було. З таких дуже простих речей, які дуже такі буквально, от це вийти з дому. Просто йди кудись, я просто йду. Якщо мене дуже криє, я просто взуваюся і не сиди, і виходжу з дому. І йду, куди ноги йдуть, без якоїсь цілі конкретно. Кудись я просто ходжу по місту. І я вже так дослідила, що мені десь так часто потрібно, десь годинка часу просто ходьби на те, щоб вивітрити всю дурню з голови, щоб нагадати собі, що я люблю, що я взагалі хочу від цього життя, від чого мене пре, що я вже зробила класного. І якось посварити себе, похвалити себе, підтримати себе і вернутися додому вже такою, о, я знаю, що я маю робити. Тобто мені реально просто пройтися, але так, годинка. Іноді більше, іноді менше. Це таке найпростіше. Я веду щоденник вже дуже багато років, насправді. І це мені просто допомагає саму себе аналізувати, просто чекати, що там відбувається отут, і куди я рухаюся. І
Якось в цих, буває, що я просто сиджу і так виписую просто все підряд, і десь так під кінець, це як в ходьбі, під кінець я доходжу до того, що все нормально, ти добре рухаєшся, ти знаєш, що тримайся, все окей. Ну, якісь такі речі важливі, я сама собі говорю, і це в мене відчуття, що навіть не я сам собі це говорю, це щось говориться, щось пишеться, я так, о, дякую, класно. От. І взагалі фізично рухатися, якісь вправи, пострибати банально, випити води і виспатися. Дуже прості речі, такі тілесні, але це те, що може якось допомогти. Пам'ятати, що ти любиш. От, якщо ти пригадуєш, що ти любиш, ну, то завжди знаходиться сенс рухатись далі. Прийняттю чужих досвідів, проживання тої самої війни. Тобто, ну, війна, в принципі, це річ неприйнятна і абсурдна, і не абсурдна, а ненормальна, та? Тобто, але ми мусимо це приймати. Тобто, це прийняття реальності. От. Мені здається, що, власне, я цьому довго вчилася під час війни. Тобто я не одразу приймала реальність, такою, якою вона є. І мені пішло так нормально часу. Я на початку, там, в перші дні там, чи тижні, мені здається, що я наче все сприймала як трошки кіношно, якщо чесно. Мені аж незручно, це дуже по-дурному, мені не окей дуже, ну, через це. Але з іншого боку, це мені дало якби, можливість такої певної... Я була дуже спокійна. Я була дуже якась така врівноважена, дуже якось так спокійно на все дивилася. І це мені дало можливість підтримувати, заспокоювати інших. То коли навколо була паніка, я така, ей, ми впораємося, собі нормально. Якось я могла, бо я так, тобто до мене там рідня з Києва приїхала, ціла сім'я, які просто виїжджали під обстрілами, ну, під цим всім. Ну, і типу, ясна річ, що вони були всі в паніці. А я так, зараз ми тут зробимо їсти, ми тут зараз щось цей, я б там приходила, ми там співали разом, тобто я з другом ходила до людей співати. І в мене було відчуття такого, я тримаюся, я спокійна. Я просто потім вже, коли це вже тривало місяці, і я так, та ні, і, ну, не могла, мені було тяжко прийняти, що це не закінчується. Мені хотілося це якось в своїй голові закінчити, і це погано. Але з часом, якби, ти вдаряєшся головою просто в цю реальність ще раз, і ще раз, і ще раз. І набиваєш гулі, і потім розумієш, що ти не маєш вибору. Ти мусиш прийняти те, що ти не хочеш приймати. І я впевнена, що в мене ще попереду будуть такі уроки по прийняттю реальності, по прийняттю реальності інших людей. Кожна людина – це інша реальність, інша перспектива. І є речі, які інші люди сприймають взагалі, ну, інакше, і ви не стикаєтеся. І це буває боляче. І можуть навіть, ну, руйнуватися якісь зв'язки. Я знаю, як це. І ну, це теж прийняття. Ну. Таки дорости до альбому. Але теж я відчуваю, що я до цього рухаюся. Можливо, не так швидко, як би комусь хотілося. Бо я часто відчуваю таке, наче я повинна швидше, або від мене очікують, ну, Яся, вже коли? Ну, давай, ну, Яся, ну, гей. А я так відчуваю, чекайте, я собі знаю. Але це якби інколи якби, такий якби міні-пресінг, тиск, що я вже це мала би зробити. Але я не відчуваю, якби, що я зараз до цього готова. Тобто я до цього рухаюся. І я думаю, що тут теж якби, такий може бути момент поради, підтримки для інших митців. Ви самі найкраще знаєте свій темп і час. І хтось вистрілює швидше, хтось пізніше. Потрібен час, щоб розібратися зі собою і знайти свою нішу. Оце взагалі супер важливо. І зрозуміти взагалі, для чого тобі це. І що ти хочеш цим сказати.
Тобто це серйозні речі, до цього реально треба доростати, і вони в процесі життя можуть змінюватися. Тобто це не є щось таке, що от все, я вже готова. Та ні, все життя можна вчитися так насправді, дійсно, і так ніколи до чогось і не дійти, це теж момент. Зробити поганий трек, оце я собі говорю, Яся, зроби погано, але зроби нарешті. Я досі собі це говорю. І класно, що ми це записуємо, бо я десь так через багато років це зможу подивитися на себе молодшу, де я собі кажу, Яся, давай, Яся, не зупиняйся. Я дуже вірю, що, хочу вірити, що я колись, і не тільки я, і багато хто з класних, талановитих людей, які чимось схожі на мене, які теж фруструють і стопоряться. Ми впораємося. Я вдячна за любов, бо вона присутня в моєму житті. І в Прохаська є така фраза, якось так, що «дякую за твою любов, що вона паде на мене». Тобто вона відчуває, що вона ніби на мене падає. І то не я щось роблю, а воно просто бере і на. І я така, за що? Але я приймаю, це теж якби прийняття. Інколи прийняття навіть хороших речей потребує вміння і навички. Тобто, зі мною траплялися і дуже хороші речі, навіть в ті ж самі перші місяці війни. І це було не просто якби прийняти, так само. Тому що, а чому це так? І я вдячна за любов, я вдячна за друзів. Мені здається, що мене оточують абсолютно неймовірно прекрасні люди. Кожна людина в моєму житті – це скарб. Я реально не знаю поганих людей, крім москалів. Просто все моє найближче коло, трохи ширше коло. Дивлюся, Боже, це скарби. І мені дуже щастить на людей. Оце я постійно помічаю, і це те, за що я постійно дякую. Навіть в мене це витікає на сторінках, що Боже, дякую тобі за людей. Бо я би без цих людей, я не знаю, де я би була, ким би я була. Серйозно. Люди – це взагалі мій найбільший скарб. Я навіть можу сказати мій, вони не є мої, вони просто є біля мене, і я їм за це дуже вдячна. От. Колись таки ця війна закінчиться. І що залишиться? Що буде? Хто буде? Хто залишиться? І оцей момент, що потім? Це той момент, який мене штовхає вперед, насправді. Тому що я тоді питаю, а що це будуть за люди? І якого рівня інтелектуального це будуть люди? Культурного? Тобто наше майбутнє залежить від свідомості нації, а свідомість нації залежить від її інтелектуального, культурного, духовного, в тому числі, рівня. І я вважаю, що, власне, цілитись на це дуже важливо зараз. Тобто, ясна річ, відбудова міст, доріг, всього, звісно, що це само собою зрозуміло. Але так само це відбудова наших станів, наших голів. Тому що, я маю на увазі психологічно, внутрішньо, культурно. Я бачу потенціал розвитку навіть культурного запиту в суспільстві. І мені здається, що дуже добрий такий момент ніколи не бути ним задоволеним до кінця. Тобто ми можемо далі, ми можемо краще. Ми можемо хотіти більшого, якіснішого мистецтва, якіснішої музики, якіснішого театру, якіснішої освіти в тому числі. Тобто оцей момент ніколи не бути, все, ми вже такі класні, ми класні, але можемо бути ще кращі. Оцей момент. У тебе все вийде. Оце я би собі сказала. А ще довіряй своєму серцю і по можливості кайфуй.